Друзі, привіт! Оце отримала посилочку, яка має назву «Вау!». По-іншому назвати не можу. Попросила у своєї подруги Ліни, яка мешкає у місті Староказаче, то Одещина. Кажу: «Ліночка, а в тебе ж там є колекція хой? А чи не могла б ти мені щось там відрізати від якоїсь? Я хочу спробувати вирощувати хою». Вона мені каже: «Та не питання». Скинула мені декілька фото. І каже: «Обирай». Вау, яка кількість хой у квартирі. Кажу: «Та я не розуміюся в них. Ти мені відріж там від якоїсь, яку ти, ну, на свій смак гадаєш, що вона проста для початківця, що вона укорениться добре і буде гарно зростати у домашній оселі. Зріж мені що-небудь». І вийшли. І ось воно. Вау! Куди ж мені його все розвісити? Я не знаю. Але воно ще не вкорінене, як я гадаю. Я он понаприносила купу скляночок і вимірюю, в яку скляночку яка рослинка підійде. Зараз зроблю розчин водички з таблеткою з пигулкою аспірину. Мені подобається вкорінювати черенки, вкорінювати саме в розчині аспірину. І спробую переукоренити оцю всю свою кагалу. Розмістити та їх, гадаю, буде потім, як воно вкоріниться і сяде в горщик. Гадаю, що буде нескладно, бо хоя то ліана, її можна розвісити скрізь. Оце в мене тепер отакі осінні фарби. Виглядає клас. Мені подобається. Залишилося тільки придумати, де поставити, щоб було тепло і світло, для того, щоб ці рослини могли вкоренитися. Я зробила розчин, як я вам і казала, таблетка вугілля і таблетка аспірину. Аспірин – гарний вкорінювач, ну а вугілля не буде давати бактерії розповсюджуватись у воді, і вона не так швидко зацвіте. Гадаю, що вони вкоріняться. Оце бачите, яке красиве листя. Правда, я, знаєте, я рослини більш кохаю навіть за їхній зовнішній вигляд, ніж за квіти. Ну, листячко таке гарне, воно таке пластикове, знаєте, таке товстеньке. Клас. Ця хвоя має отаку назву. Добре, що Ліна мені їх попідписувала, то я поприклеювала оці її підписи, щоб не забути і не переплутати, бо, кажу ж вам, я в них зовсім нічого не розумію. Оця рослинка була майже вкорінена. Куртисіай. Отакі також маленькі такі листячка, дуже маленькі, як ногіток. Але теж такий камуфляжик гарний. От я її отак, отак її накрутила, оцю гілочку накрутила, бо між вузол, попід листячками, там буде зростати корінчики. Так, далі в мене є отака, вона вже була вкорінена. Я її посадила в ґрунт. Отакий сизий лист, дуже гарнющий. І, як вона пише, це
Грейхост. Отака гарненька. Потім в мене є тепер, також була вкорінена, отаке громезне, таке класнюче. Бачите, я її помила, тепер посадила її в ґрунт. Так, що це у нас таке, де ж ж? Також приклеїла. Ага, усе, це Ліза. Красиве ім'я, правда? Ліза. Отака Ліза. Справді, осінні фарби. Дуже красиве листя має. Потім в мене є ось такі листячка гарнющі. Ось такі, з таким вкраплінням. Так, що це в нас таке? Це Tublicamis silver. Tublicamis silver. Ага. От така плеть. Бачу, що це буде громезна рослина. Треба десь повище шукати місто. Оце молоденьке листячко. Гадаю, отаке забарвлення має молоденьке листячко. Вона не вкорінена, тож вона у розчині. Бачите, отак придумала бутилку, обрізала до бутилки, проволокою прикрутила саму плеть, щоб вона не хиталася, щоб не турбувати оцю нижню частину, бо саме з вузол, де були листячка з вузол, повинні піти корінці. Ну, це я так сама собі придумала, а як насправді, я точно не знаю. А оце, подивіться, яке крупне листя. Також буде якийсь гігант. Але дуже красиво. Як от, знаєте, хтось взяв пезлик і отак пезликом по листячку чимсь таким світлим кинув. Ну, такі, бачите, вони всі дуже-дуже різні. Листячка, всі. Так, це в нас хто? Ага, це в нас ось хто. Бо у цієї рослини було декілька черенків. І у тому, що я вам показувала, у бутилки там обрізано дуже низько. І якщо розмістити її ось сюди, до оцю склянку, оцю банку, то листя втупляться. Ну, це не дуже гарно, воно буде гнити. Ось ви бачите, також які красиві листя. Ну, це одна й та сама рослина. Тут також вона в розчині. Воно вугілля плаває. І аспірин. Так, що я вам ще не показала? Мабуть, все. Декілька рослинок у мене у двох екземплярах, тож я вже пообіцяла відправити іще одній своїй колежанці, такій моїй подружці Світланці, в місто Бор. Тож поїдуть посилочкою туди. Ой, яка краса. Це, знаєте, оце моє нове захоплення тепер буде мати назву «Щоб не хиталася голова». Займайся, грайся. Моя невістечка навчила мене вирощувати такі рослини на фітілю. Сказала, посадіть на фітіль і не будете мати проблем. Бо, знаєте, я така поливальниця, в мене все сохне, я не встигаю все своєчасно поливати, то гадаю, що на фітілі, десь в теплому місці, їм буде непогано. Це я так сама собі придумала, ті, що посаджені в ґрунт, вони, як бачите, на фітілях. Нехай зростають. Я вже декілька рослин так домашніх посадила на фітіль, то подобається і мені, і рослинки, бо раз в два місяці підливаю трохи водички, щоб не пересихав фітіль. І ґрунт завжди не мокрий, а вологий. Саме те, що потрібно. За ґрунт я насипала цим рослинам все, що в мене залишається від орхідей.
там торф, мілка-мілка кора. Потім земля в мене була така легка земля для фіалок, додала багато агроперліту. А на дно замість дренажу я поклала по кусменчику лісового моху. Тож там буде таке, знаєте, завжди така волога прослойка. Ну, це я сама собі придумала, я не знаю, може це неправильно. Ну, буду гратися. Отака в мене тепер іграшка, новенька іграшка під назвою Хої. Мені ще Ніночка, моя подружка, криворожанка, обіцяла вкорінити одну із своїх. Потім в мене ще дві хуйки повинні приїхати, я купила їх в групі. Тож в мене буде декілька хой, то гадаю, що хоч якісь із них, але вони приживуться. І я розвісю їх взимку вже ні, а навесні, як воно все добре вкоріниться, то порозвішую їх по лоджії під стелею. І хай вони там, така, знаєте, собі, то була орхідейна рукавичка, а тепер моя лоджійка буде мати назву «Зелений дім». А на цьому в мене все. Бажаю всім миру і здоров'я.